Привіт, я Олександра, це «Хвилина» з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про податкові наслідки дарування бізнесу. Отже, що буде, якщо одна особа бажає подарувати бізнес іншій особі? Відповідь на це питання залежить від того, як юридично оформлений бізнес. Якщо це класичний варіант, так як повинно бути, тобто це підприємство, у якому є засновник, який, власне, бажає подарувати частку у корпоративних правах, тобто відчужити свої корпоративні права на користь іншої особи без компенсації, то ми маємо справу з звичайним переоформленням компанії з однієї особи на іншу. У якості, саме власне, корпоративні права йдуть в якості подарунку. Причому з точки зору того, хто відчужує, того, хто дарує, податків не буде, тому що є номінал долі, ну, наприклад, 1 000 000 гривень, вартість статутний капітал, зареєстрованого статутного капіталу, вартість частки номінальна 1 000 000 гривень. Вона відчужується як подарунок іншій особі у цьому ж розмірі 1 000 000 гривень. Відповідно, у нас інвестиційний прибуток дорівнює нулю. Але для особи, яка набуває безоплатно частки вартістю 1 000 000 гривень, виникатиме дохід у розмірі 1 000 000 гривень як подарунок. І, відповідно, ми повинні, якщо це фізична особа, звісно, а не інша компанія, ми повинні переглянути оподаткування в розрізі порядку оподаткування подарунків. Ну і, можливо, якщо це члени однієї родини, можливо, податку і не буде, але треба розуміти, що це є дохід у вигляді подарунку у особи, яка отримує бізнес у дарунок. Якщо бізнес не зареєстрований, не оформлений, дуже взагалі складно юридично зафіксувати факт подарунку, хіба що це окреме майно, можливо, скласти якийсь перелік того, що нібито дарується, якесь обладнання, якесь приміщення і так далі, але взагалі цивілізований спосіб спочатку оформити бізнес юридично, а потім його дарувати, відчужувати чи залучати інвесторів. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.